Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння» та сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Маравасід». На оригінальній упаковці від компанії «Маравасід» має бути зазначена адреса офіційного представника, назва, в даному випадку це перець Деметра, партія, кількість насіння в упаковці та кінцевий термін придатності. З іншої сторони упаковки зазначена на чеській мові інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.